и гости нашего института. 13 лет назад, 17 мая 1999 года, был открыт Новокаховский гуманитарный институт, который изначально отличался двумя особенностями – высоким уровнем подготовки специалистов и безграничной преданностью развитию независимой Украины. Институт, который все ждали! Сегодня мы поздравляем всех с началом нового учебного года в нашем институте. Все, что построено за 13 лет, все труды, которые были вложены для блага студентов, это все благодаря нашему ректору Севрюкову Георгию Ивановичу. Сейчас для поздравления и приветствия мы предоставляем слово ректору Новокаховского гуманитарного института Украина Севрюкову Георгию Ивановичу. Во-первых, я сразу хочу сделать небольшую ремарочку. Достижения нашего института – это не только мои достижения. Я часть коллектива. Все, чего мы добились – это заслуга профессора преподавательского коллектива и администрации нашего института. Поэтому моя роль в том, что мне доверили идти вместе с ними еще впереди. Все. Поэтому, уважаемые товарищи, первокурсники, студенты, учителя, родители, я всей души хочу вас поздравить сегодняшним днем. Днем 1 сентября. Много названий, День знаний и так далее. Вообще, на мой взгляд, 1 сентября давно уже пора сделать государственным праздником. Давай назовем всего, на мой взгляд, два праздника, которые готовятся заранее. Это Новый год. Вся семья бегает, думает, там вот подарки друг другу готовят, ну, обсуждает меню, кого пригласить. И, конечно, 1 сентября. Бабушки начинают готовить свои чат. Уже с мая месяца и там с июня. Родители тоже. Пару недель до 1 сентября бабушка вытирает слезы, если в семье есть первокурсник, тяжело вздыхает и так далее и тому подобное. Поэтому я считаю, что пора уже сделать его государственным праздником. То же самое касается и наших первокурсников. Волнуются они сами, что их ожидает. Тем более, что учеба в институте – это уже, конечно, более ответственный, более серьезный этап. Потому что вы выбрали себе путевку в жизнь. Вы должны выйти через 5 лет профессионально подготовленными специалистами, если вы хотите найти свое место в жизни. Поэтому мы со своей стороны стараемся сделать все, чтобы у вас это получилось. Это я думаю, что всем студентам, которые уже выпускаются, они могут подтвердить, что действительно мы стараемся для них. А студентам первого курса я желаю, чтобы они быстрее адаптировались и поверили, что здесь, если говорят, то всегда слово не расходится с делом. Так что желаю вам счастья, успехов, всего хорошего. Присутствуют почетные гости. Сейчас для поздравления и приветствия мы предоставляем слово епископу Новокаховскому Евгеническому Преосвященнейшему Филарету. Вельмишановный Георгий Иванович, Владимир Иванович, профессорско-выкладацкий склад, звичайно, шановні студенты. Я хочу також вас привітати з цим днем, днем знань. Побажати вам, як і всі бажали, ще будуть бажати благословенних успіхів у ваших трудах. І сказати одну невеличку, але, як на мене, дуже важливу річ. В житті, в історії, в суспільстві, в церкві дуже велика роль особистості. І коли вам кажуть, що найголовніше, щоб всі були однакові і щоб всіх було багато, ні, це не так.
Будь-яка найкраща мозаїка складається із окремих коштовних камінців. Так само і будь-яке суспільство, воно складається із окремих нас. Конкретно мене, конкретно кожного із вас. І коли ми хочемо, щоб суспільство стало кращим, а ми цього хочемо, є один тільки спосіб. Починати із себе. Це набагато важче, ніж сказати, ви знаєте, от той робить не так, і цей робить не так. Це правда. Але спершу почати треба все-таки із себе. І я від всього віруючого серця хочу вам цього побажати. Навчитися спочатку робити все стосовно себе, а потім вже стосовно інших. Якщо ви хочете щось змінити, будь ласка, змініть себе спочатку. Так само і коли ви хочете щось від когось вимагати, зробіть добру справу. Спочатку повимагайте це від себе. Вийде, значить можна вимагати від когось іншого. Навчатися – це цікаво. Навчатися – це змістовно. І я бажаю, щоб оці 5 років, які ви тут проведете, були для вас справді корисними. Хай милість Божа завжди перебуває з усіма вами. Свято вас! Сейчас слово для поздравления и приветствия мы предоставляем мэру города Новая Каховка Коваленко Владимиру Ивановичу. Не дивлячись на свій вік, 1 вересня я повертаюсь в роздуми, бо було 3 етапи в житті. Це коли йшов перший клас, коли поступив в технікум, а тоді в вищий навчальний заклад. От і сьогодні, о 4-й годині вранці, проснувшись, намагався згадати, а що було у 63-му році, коли йшов перший клас. Нічого не згадав, як воно відбувалося. Що було, коли в технікум поступив у 71-му році. Запам'ятав, що по ночам плакав у подушку, бо вперше з села поїхав від батьків, а тоді навчалися по 6 днів, і можна було тільки двічі на рік побувати вдома. А от коли вже йшов в інститут, після армії, все було вже зрозуміло, бо ти вже був дорослою людиною. От і ви сьогодні, прийнявши рішення і поступивши в цей навчальний заклад, робили це як дорослі люди. Правильний вибір. Чим подобається мені цей навчальний заклад? Ну, по-перше, це вагомий аргумент у всьому господарстві, такий яскравий ярлик у всьому господарстві під назвою Новокаховська міська рада. Позитивний. Духовний, керівник, депутат міської ради, помічник, вчитель, спільні думки. Знаєте, чи мені ще подобається? Георгій Іванович, як носій держави, в якій ми колись з ним народилися, багато корисно бере з того часу у нинішній час. Бо, на жаль, професії багато навчають, а от професію бути людиною, на жаль, дуже великій кількості закладів, так просто в житті ніхто не викладає. Найбідніше сьогодні суспільство співчуттям, добротою, сусідством, порадою. Я розумію, що комп'ютер – це велика справа, можна з усім світом спілкуватися, при цьому не знаючи, хто живе поряд. При цьому не відчуваючи чужу біду, горе. Я хочу, щоб ви в цьому закладі повнотою, як губкою, впитали все те, що є корисне, гуманне, не просто що називається гуманітарний. Тут навчають бути людиною. Юрій Іванович, і весь колектив, спасибі вам за це. А вам, студенти, точіть науку, тільки зуби не сточуйте, хай вони залишаться. Вихвицьки студентські, хай вони будуть присутні в якості шпаргалок, чогось іншого, але так, щоб не попадатися у лапи викладачам. Через 5 років обов'язково себе знайти тих, хто поступив на перший курс. А ті, хто сьогодні третій, четвертий, п'ятий, закінчуйте успішно і в господарство України, Херсонської області, Нової Каховки вас обов'язково приймемо. Ну і хочу сказати, що полюбіть це місто, той, хто приїхав з іншої території, з іншого району, області, тому що воно варте. Це місто, йому в цьому році, з 22-го числа ми будемо святкувати 60 років, величезна кількість багатонаціональної країни під назвою Радянський Союз вклало свою душу, тому воно таке привабливе, таке цікаве і таке, яке має велике майбутнє. Зі святом вас!
состав, который прилаживает максимум усилий для воспитания и развития молодого поколения. Давайте им подарим наши аплодисменты и песню в исполнении студентки первого курса Ирины Агалюк. Первокурсников,
Завершит студентка первого курса специальности туризм Ирина Оголюк. Я, простая выпускница средних умственных способностей, вступая в ряды лучших представителей отечественной молодежи, торжественно клянусь выучить наизусть название университета, факультета и своей специальности. Клянусь не строить из себя интеллектуальную элиту общества, поскольку не знаю, что это такое. Клянусь до последнего шарика в шариковой ручке, до сворачивания ушей в трубочку, до измозоливания мизинца ноги конспектировать все, что вижу, слышу, обоняю и осязаю. Клянусь считать конспект не своим личным имуществом, а общественным достоянием группы, курса, университета и страны. Клянусь называть студенческий буфет рестораном, а студенческое общежитие пятизвездочным отелем. Клянусь входить в аудиторию без шума, спать без храпа, отвечать без звука. Клянусь не прогуливать перемены. Клянусь считать тройку международной оценкой, а каждое воскресенье своим профессиональным праздником. Клянусь не писать шпаргалки на заборах. Клянусь не считать слово «отличник» оскорблением. Клянусь высоко нести знамя университета, но никогда не обрывать им провода. А если я нарушу эту торжественную клятву, то пусть меня постигнет участь студента НКПИ. Все со мной согласны? Да. Не слышу все? Ну вот и свершилось. Но есть еще один подарок, который для вас приготовили экспромтом студенческий совет Новокаковского гуманитарного института Украина. Встречайте, наши активисты, финальная песня. Пусть учеба в нашем вузе вас не пугает.
Сейчас первых курсов, всех первых студентов первых курсов мы приглашаем на знакомство с институтом. Дорогие деканы, заведующие кафедры, разбирайте новичков для знакомства. Удачи вам! И на молебен в честь начала нового учебного года. Что училось с Божьей помощью?